Львівської культури та європейського діалогу. Передача по радіо ВНЕТ, це інтернет-радіо з Польщі. Також радіо Варшава в ефірі, прямий ефір. І радіо Надія в Ломжі, це місто в Польщі. Пряма трансляція, передача по радіо про поляків з Івано-Франківська. Ми часто говоримо, що вживаємо стару назву Станіславів, знаємо, що українці більше говорять Івано-Франківськ. Ми по-різному з Івано-Франківська про події протягом війни. Тут німці убили польську інтелігенцію. Про сучасну ситуацію, про те, як житься українцям в Івано-Франківську, про знакомитих перекладачів польської мови, також про, ми тут нашим гістем був також рабін, якщо йдеться про єврейське середовище. І